Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 516-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує вбивати мирне населення і надалі ігнорує закони та звичаї війни. Використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Противники надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахет» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного удару по території України, застосувавши 17 крилатих та 2 балістичних ракети. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил було знищено 9 крилатих ракет. Крім того, ворог завдав 39 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, релігійні споруди та інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Росія вийшла з зернової угоди, щоб позбавити Україну будь-яких економічних і фінансових можливостей вижити. Окрім того, Путін хоче заблокувати український експорт через Чорне море, щоб ціни на аграрну продукцію пішли вгору. Відповідно, він зможе дорожче продавати російське зерно. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Росія вже звернулась до Туреччини і до Катару з наступною пропозицією, що Катар взяв на себе фінансування транспортування російського зерна, а Туреччина взяла на себе логістику по транспортуванню. І таким чином Росія забезпечить країнам Африки постачання зерна. Це інформація дводенної давнини. В підтвердження того, що ми зараз вами сказали. Поки що офіційної відповіді ні Катару, ні Туреччини немає. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з 8 героями. Сержанту Головачу Василю, воїну військової частини А-46-67, останню шану віддали в селі Багна. Солдатом Банганом Миколою, воїном військової частини А-47-22, попрощалися на Алеї Слави центрального кладовища в Чернівцях. Солдата Гуцула Олександра, воїна військової частини А-42-67, в останню дорогу провели в місті Сокиряни. Зі старшим солдатом Кириленком Миколою, воїном військової частини А-47-22, попрощалися в селі Стара Жадова. Солдату Пепелю Андрію, воїну військової частини А-44-47, останню шану віддали в селі Молодія. Солдатом Бердюком Михайлом, воїном військової частини А-48-56, попрощалися в СМТ «Берегомет». Солдата Степанчука Руслана, воїна військової частини А-44-47, в останній шлях провели в селі Рідківці. Молодшого сержанта Вакараша Петра, військовослужбовця військової частини А-44-47, в останню дорогу провели в селі Мамалига. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Транспорт пішов через Глиницю. Тимчасовий міст, який тут будували ще з березня, нарешті розпочав свою роботу. Детальніше про перешкоди на шляху до встановлення інфраструктурного об'єкту, для якого транспорту він призначений та на якому етапі наразі роботи з будівництва постійного моста через річку Прут, розповідаємо далі.
не лише сполучає населені пункти Мамайської ОТГ, але й має міжнародне значення, адже знаходиться на дорозі до КПП Красноїльськ, що на кордоні з Румунією. Тимчасовий міст через річку Прут між селами Глиниця та Дубівці нарешті відкрили для проїзду транспорту. Нагадаємо, що у 2019 році міст, який сполучав населені пункти, визнали аварійним. У 2021 році рух перекрили та розпочали ремонт. Робота над тимчасовою переправою мала розпочатися ще восени минулого року. Однак конструкції, які привезли для цього з Чехії, перенаправили на Харківщину, яка сильно постраждала через обстріли росіян. Тому, коли Україна почала отримувати норвезькі тимчасові мости, Буковина за пріоритетом отримала перший з них. З першої партії, які заходили норвезьких мостів на територію України, ми, як Чернівецька область, пріоритети отримали саме найперший міст норвезький, де був розміщений, змонтований у нас тут в Глиниці. Те, що зроблено, це важливо досить і актуально на сьогодні, особливо в тих ракурсах, коли ми працюємо над розбудовою КПП наших пропускних пунктів з нашою дружньою Румунією, для того, щоб наші люди могли максимально швидко, оперативно переміщатися між країнами нашими і Європейським Союзом. Після випробувань визначили вантажопідйомність мосту. Ним може рухатися транспорт вагою до 35 тонн. Окрім того, під час проєктування врахували і можливість стихійні ускладнення. Цей міст, наскільки мені відомо, технологічно збудований так, що ті паводки, які на річці Прут взагалі бувають, він повинен витримати, має бути все відповідно до технологічних навантажень. Рух транспорту тимчасовою переправою відбуватиметься до відкриття постійного мосту через річку Прут між Глиницею та Дубівцями. У цьому напрямку наразі ведуться активні дії. Вже розпочали роботу над коригуванням проєктно-кошторисної документації. Документація була розроблена у 2020 році, і вона вже не відповідає сьогоднішнім і вимогам, і цінам, і, ну, і інші питання, які треба допрацювати. Сьогодні передбачено фінансування на продовження ремонту моста, основного капітального моста. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати роботу з відновленням безпосередньо основного мосту. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Вперше з початку широкомасштабного вторгнення у Чернівцях провели земельний аукціон сільськогосподарського призначення. А виграти його вдалося представникам молочної ферми, яким землі конче бракує. Яка сума щорічно поповнюватиме міський бюджет внаслідок здачі ділянки в оренду, розповідаємо уже за мить. За декілька кілометрів від Чернівців розташована молочна ферма, де вирощують велику рогату худобу. Нині тут налічується 200 корів та биків. Основним видом діяльності фермерського господарства є вирощування великої рогатої худоби. Цей вид діяльності у нас в країні дещо депресивний, хоча останніми роками держава все більше звертала увагу, були державні програми підтримки. Але основна проблема, яка постає перед фермерами, які займаються розведенням рогатої худоби, це кормова база для вирощування тварин, оскільки, згідно з нормативами, на одну корову потрібно понад гектар землі. Нині там тільки 30 на все підприємство. І це завдяки тому, що нещодавно вдалося виграти на земельному аукціоні. І фермерське господарство дуже раде те, що Чернівецька міська рада знайшла земельну ділянку, причому недалеко від розміщення фермерського господарства, де фермер може забезпечити своїх корів кормами. Безпосередньо на цій земельній ділянці він планує вирощувати кукурузу на силос. І коли відбувалися земельні торги, прийняли участь і перемогли, тому що пропозиція була сама високою. Яка сума? 240 тисяч гривень за один рік оренди 13 гектарів землі. Ця ділянка роками пустувала, її довгий час не виставляли на аукціон, тож в оренду її надали вперше. Стартова ціна становила 73 тисячі гривень. У результаті вдалося здати за 240 тисяч в рік. І це одна з найвищих орендних ставок такого формату на території області, кажуть у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради. Водночас умови проведення аукціонів не враховують вид діяльності господарства. І це є великою проблемою під час торгів, каже представник фермерського господарства.
тому що є великі агрохолдинги, які займаються, наприклад, рослинництвом, а є дрібні фермери, які займаються тваринництвом. І виходить, що це зовсім різні речі, і дуже важко конкурувати з великими агрохолдингами, тому що рентабельність цієї продукції, ну, вона не порівняна. Але це питання, звичайно, потрібно піднімати перед нашими депутатами вже Верховної Ради, щоб вони могли знайти якийсь шлях, щоб, наприклад, тваринництво, у них були свої аукціони, у рослинництва свої аукціони. До слова, з 24 лютого 2022 року за законодавчим рівнем було заборонено проведення будь-яких земельних аукціонів сільськогосподарського призначення. Механізм проведення торгів розблокували в кінці минулого року. А відтак, вперше за останніх півтори роки міській раді вдалося провести перший земельний аукціон такого призначення. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Темитня, ТВА. Рабство та викрадення людей – проблеми, які гостро стоять перед усім світом, у тому числі й перед Україною. До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми у Чернівцях організували прес-брифінг «Ваша безпека понад усе». Наша знімальна група побувала на заході. В уявленні людей проблема торгівлі людьми видається пережитком минулих епох. Проте насправді такі ситуації і нині є повсякденним явищем. Щоб йому протидіяти, необхідно проводити максимально просвітницьку кампанію для людей. З вами зібралися, оскільки саме сьогоднішнього дня розпочинається двотижневий наш з вами інформаційно-просвітницький марафон, коли ми будемо говорити повністю по протидії торгівлі людьми. Насправді це досить правильно і важливо, що ми починаємо саме з загального заходу, де розповімо, чому ми сьогодні про це говоримо і чому найближчі два тижні на цьому буде закцентована увага. За даними міжнародної організації Global Slavery Index, в Україні від торгівлі людьми постраждало понад 500 000 осіб. Зазвичай шахраї шукають у жертви тих, хто виїжджає за кордон, жінок та людей з інвалідністю. Насправді, дійсно, для міста Чернівці ця проблема існувала, напевно, в більшій мірі, ніж в багатьох інших обласних центрах України, тому що традиційно велика кількість наших мешканців виїжджали і виїжджають за кордон на заробітки. І після початку широкомасштабної агресії можливостей для виїзду стало більше, тому ще більше людей, які планували виїхали, скористалися такою можливістю. Але знову ж таки, ми маємо тих людей, які приїхали до нас. Тому проблема вона є, і замовчувати, звісно, не потрібно. З 2012 року в Чернівецькій області було оформлено 36 статусів осіб, які постраждали внаслідок торгівлі людьми. Наразі на Буковині є 15 місць, які можуть бути використані як притулок для тих, хто зіткнувся з важкою життєвою ситуацією. Якщо особа себе визначає такою, що постраждала від торгівлі людьми, то вона звертається до місцевої державної адміністрації. Вона може звертатися і до районних військових адміністрацій, може звертатися до центрів безоплатної допомоги. Будь-яке місце, де ідентифікується така особа, в подальшому складається заява відповідної форми і направляється на департамент соціального захисту населення. Форми торгівлі бувають різних типів, і факторами, які спонукають людей до таких дій, можна віднести оформлення опікунства з метою наживи або ж примусову працю, тобто використання людей, особливо за кордоном. Насамперед, це сексуальна експлуатація. Всі ми розуміємо, що в нас зараз багато людей повиїжджало за кордон і не знаємо, яким чином люди проживають і що саме з ними відбувається. Інше – втягнення у злочинну діяльність. Тобто так само люди по тій чи іншій мірі, якщо попадають в якісь такі групування, так само є експлуатація. Представники соціальних служб вкотре закликають людей не замовчувати ситуації, які з ними траплялися, та звертатися по допомогу до відповідних служб. Адже мова йде не лише про власну безпеку, а й про те, щоб подібні випадки не повторювалися знову. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Темедня, ТВА. Передавав російський ФСБ розвідувальну інформацію про розташування українських військових та техніки, а також про об'єкти критичної інфраструктури. Служба безпеки України викрила мережу агентів російських спецслужб у Херсоні, а також затримали її керівника.
У зловмисника було до 10 інформаторів у регіоні, а отримані дані він надсилав своєму куратору ФСБ. На нього вийшов представник ФСБ і запропонував негласну співпрацю. Для переконливості своїх намірів російська спецслужба навіть видала своєму агенту так звану перепустку для безперешкодного пересування по території країни-агресора. Ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України він повернувся додому і влаштувався в одну із приватних охоронних фірм у Херсоні. Після 24 лютого 2022 року на зв'язок із ним дистанційно вийшов представник ФСБ і визначив основні завдання у війні проти України. Вихідними на Буковині трапилася дорожньо-транспортна пригода. Так у селі Ренгач 27-річний водій автомобіля «Вольксваген» не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет. У результаті аварії травмувалася 73-річна пасажирка. Працівники швидкої медичної допомоги доправили потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Триває досудове розслідування. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож, я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре!